Старі та трухляві зрізали, натомість посадили 4 молоденькі. Сьогодні на Соборній, обабіч дороги, працівники тресту зеленого господарства висадили каштани. Тут, бачите, іде алейна рядова посадка каштанів по місту. Каштани вже старі, і ми їх поступово міняємо. Тобто аварійні гнилі дерева забираємо і садимо нові. Зараз посадка 4 каштанів на місці знесених. Так? І ці 4 каштанчика, які ми зараз садимо, вони десь 6-7 річки. У нас ордер на знесення є одного каштана, ми його будемо зрізати і будемо садити далі. Минулого року трест зеленого господарства на цьому місці вже висаджував каштани, але тоді їх викопали невідомі. Каштанчики, які вже прийнялися, дали листя, ми їх поливали. На протязі 3 тижнів були витащені з землі і десь знищені. Вандали у Рівному не рідкість. Щотижня вони завдають чималої шкоди місту, каже пані Ірина. У нас знищення йде не тільки дерев, лавок, урн, кругом квітів. У нас дуже багато крадуть по клумбах. У нас дуже багато, от ви можете бачити на бульварі алея Чайки, висажені троянди, вони майже не цвітуть, їх регулярно зрізають. У нас на лавках доска 500, да, це 5 сантиметрів, їх вручну так просто не зламаєш. І коли за суботу-неділю вони знищені, повністю поламані рейки, то це пригати на них, чи не знаю. Найчастіше страждають від рук вандалів центр міста, алея Чайки та Лебединка, розповідає Ірина Савчук. Втім, відповідальності за вчинену шкоду зазвичай ніхто не несе. Юлія Бублей, Віталій Гудилко, випуск новин.